Тернопільські мисливці випустили у дику природу 100 фазанів. Серед угідь Тернопільського району місцеві єгері обрали плотичу та великий глибочок. Що у 90-х пробували призвичайти королівського птаха у наших краях та не прижився. Тепер клімат більш сприятливий. Відтак спробували знову відновити їх популяцію. Один змах крил і диво птахи на волі. Декотрі перелітають через усе поле, інші з-під неба пірнають у хащі. Відтепер їм доведеться виживати без щоденних порцій зерна та людського догляду. Це тримісячні птахи, порода, фазан мисливський, привезені із Хмельницька. За три роки ведення господарства каже місцевий агроном: 80% фазанів призвичаються до природних умов. Пташечка така вже, яка вже, вже набирає силу, вже міняє пірячку. А в 6 місяців це повністю сформована пташка, повністю бере свій окрас, курочка сіренька, півник гарний, от буде різнокольоровий. Фазан не вибагливий птах, їсть навіть колорадських жуків і витримує температуру до 35 градусів морозу. Оскільки зими у нас зараз помірні, не сніжні, то є всі фактори, що приживеться. Місцеві єгері пильнуватимуть, відстрілюватимуть лисиць та бродячих собак. Будемо дивитися, будемо старатися пильнувати, що вони залишилися в нас. Останнім часом дуже багато лиса. Ярослав із дідусем часто на полюванні, хоч сам поки що не готовий перейняти досвід мисливського мистецтва. Однак залюбки слухає розповіді про жителів дикої природи. Фазана бачить вперше. Ми все з діду з дідусем, які з на качку, ми все чекали в засідці, поки качка буде десь поблизу. Я так як діду, хочу, щоб він був. Так, як всі мужчини, щоб був мисливець, рибак, ну, щоб був ну, фізично розвинутий, щоб любив лижі, велосипед, а потім буде старший, може, квадроцикль, мотоцикл. Ось це узлісся плотичі, поряд, поле з кукурузою та озером місце ідеальне для фазана. Тут уже водяться дикі качки, коропатки, лисухи, курочка, водяна. При наших кліматі зараз при нашій погоді він повинен би прижитися тут 100% вже гарантій. Чи води йому тут в території вистачить? Тут хватає. Тут... тут джерела постійно б'ють, вони не витікають, а вода є постійно тут. Хоча та приміське село, але місце тут досить ціло, і тут лиса гора, так зване це урочище, воно споконвічно і було об'єктом для розв... для птахів, для природи. Це, я думаю, для них тут місце дуже хороше. За три місяці молода птаха повністю опіриться, розпустить пухнастий хвіст. Якщо все піде добре, на весну знову омолодять кров, а там за рік другий і полювання відкриють, яке вважається одним із найбільш елітних. Фазан відкритий. Ну будемо казали, я б певно 70-80% відсотків областів по Україні, особливо східні області, Кіровоградська, Чернігівська область, Миколаїв, Херсон, Одеса. Ну і в нас на заході Кадрівщина має Фазана. Львівщина має фазана. Іменно дає фазан, включається в наказ і там відкривається полювання на нього. Але це з жовтень місяць, іменно з 1 жовтня по 30 жовтня. Чи приживуться фазани у дикій природі, покаже час. Хоча мисливці у цьому не сумніваються, адже фазани повертаються у свою природню стихію.